три дні з 25 по 27 грудня Тернопіль спільно з усім світом святкуватиме католицьке Різдво. Як розповів директор туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук, у нашому місті цьогоріч чи не вперше запланували таку насичену програму на католицьке Різдво. Є постанова нашого президента про святкування R500, оскільки наступного року і цього року якраз йдуть підготування до R500. Тому спільно з R500, спільно з католицькими церквами, спільно з студентами, які навчаються у нас, які святкують, іноземцями, які святкують 25-27 числа Різдво, ми вирішили організувати на нашому зимовому містечку дійства з колядками, з автентичними традиціями тих регіонів, звідки вони приїхали. R500 – це 500 років реформації, це об'єднання всіх протестантських і інших християнських течій. Вони спільно об'єднуються і виходять одною спільною силою і будуть прославляти Бога і радіти народженню Христа. Також в рамках святкування 27 грудня на театральному майдані відбудеться концерт польського народного колективу з міста Ниса. Вони колядуватимуть, співатимуть та розважатимуть гостей заходу. Три дня в нашому місті плануються досить гарні святкування, будуть частування, будуть працювати всі локації. Надіємося, буде гарна погода з від'ємною температурою, буде працювати наша ковзанка, яка також стоїть в перший раз у нас на театральному майдані. Тому, думаю, має бути весело і гарно. В рамках свята організатори також запланували безкоштовне частування різноманітними різдвяними смаколиками та напоями. Для цього будуть поставлені чани, буде спеціально відведена локація, оскільки, як зазвичай, на Різдво всіх нужденних, звичайно, безкоштовно причащають. Завітати на святкування католицького Різдва у файне зимове містечко запрошують усіх охочих.